Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Для багатьох із нас бібліотека асоціюється з чимось архаїчним. Сьогодні бібліотеки в тренді, оскільки це вже не просто сховище книг, які іноді хтось приходить почитати. Сьогодні бібліотеки стають дедалі модернізованішими, і про інноваційний контекст можна буде дізнатися уже найближчими днями на бібліофесті. Тому сьогодні у нас в гостях директорка Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи Світлана Козелко, її заступниця з основної роботи Людмила Бойко та головна методистка Іраїда Гаврилюк. Доброго ранку, рада вас бачити у студії «Файного ранку». Тож, для початку розкажіть детальніше про цей фестиваль, в чому його специфіка, яка головна мета, який меседж? Цей фестиваль ми проводимо вже в 9-й раз. Перші рази ми вчилися, ми практикували, як це має бути, кого ми маємо запросити. Звичайно, наш основний, першочерговий, для кого ми робимо ці фестивалі, це наші аудиторія, користувачі, наші читачі, громада нашого міста. Адже нас є 12 бібліотек в місті, і ми маємо досить великий контингент користувача, який постійно користується нашими послугами. Ми розвиваємося, ми працюємо для них. Цьогоріч фестиваль ми розпочинаємо 25 вересня. Він буде тривати 3 дні. Тому при нагоді хочу запросити всіх тернополян і користувачів, і некористувачів, які ще потенційні наші користувачі. Будь ласка, приходьте, буде дуже цікаво, буде багато креативних нових заходів. Так що ми чекаємо на всіх і детальніше при зустрічі. Знаю, що щороку ви запрошуєте в гості якихось відомих письменників, постати взагалі. Хто цьогоріч буде на фестивалі і чим особливі ці люди? Цьогорічний фестиваль ми запросили двох людей з Тернополя, з Львова, перепрошую. З Тернополя також будуть письменники наші, національної спілки письменників. Зі Львова приїде Ярина Каторожніка, Ніка Лео і також Віктор Янкевич, це представник міста Кременця. Дві письменники ці зі Львова працюють у стилі фентезі. Неодноразово були дипломантами і переможцями коронації слова і також Корнійчуцької премії за українське дитяче фентезі. Вони особливі тим, що вони близькі до читача, тим, що вони пишуть контент, який подобається самому читачеві. І тому їх дуже люблять, а особливо в соціальних мережах, оскільки діти зараз полюбляють соціальні мережі. От вони дуже популярні, і тому навіть не потрібно особливої реклами, щоб їх рекламувати нашому читачеві. Люди самі цікавляться і хочуть прийти саме на цих людей. З програмки мала змогу побачити, що цьогоріч буде літературний батл між тернопільськими письменниками. Хто саме це буде і в чому полягатиме цей батл, в чому полягатимуть ці змагання? Дивіться, в перший день відкриття бібліофесту ми, в принципі, запланували літературний батл. Нам хотілося, аби наші письменники були ближче до читачів, і це буде батл між письменниками і залом, з тими гостями, які прийдуть. Так. Для того буде використаний пісочний годинник. От в письменника є буквально годинник пісочний, пересипається там 5 хвилин і 10 секунд. От в нього буде час, щоб відповісти саме на ці питання. Щоб навіть це буде така, як і своєрідна реклама, хоча наші письменники дуже знамениті, дуже багато мають зустрічей, презентацій, але дітям, думаю, що буде такий неординарний спосіб пізнати того чи іншого письменника краще. Знаю, що щороку міські бібліотеки на фестивалі представляють колекцію артбуків. Розкажіть про цьогорічну фіксацію, навіть знаю рекорду стосовно артбуків. Так, ви знаєте, протягом з 11-го року ми стартуємо з такою програмкою, як бібліофест. Тобто це вже 9-й бібліофест. Ми вже маємо достатньо великий досвід. Щороку до бібліотечного фестивалю ми випускаємо нову колекцію артбуків. Цьогоріч у нас буде дуже цікава колекція артбуків. Так, можете показати. Дівчатка, покажіть, поки ми будемо цей. Колекція артбуків називається «Тернопіль на кінокарті
Тернопіль на кінокарті України. Тобто ми будемо розповідати, в перший артбук це буде така гарна історія про три фестивалі, які проходили в Тернополі 16, 17 і 18 рік. Будемо розповідати про ті постаті, які були на фестивалі. От в мене, я, наприклад, тримаю сторінку Андрій Кокотюха. Так. Це не тільки наш письменник, але, в принципі, він пише і сценарії, і всі бібліотечні фестивалі наші, і фестивалі кіно відвідує. Тобто артбуки будуть цікаві. Вони, по-перше, от Ірина Никвіна має артбук. Це була така премія в 16-му році на кінохвилі. Ярослав Геліс. І ця книжечка, ця сторінка, ми показуємо, вона написана на українській і на англійській мові. Всі техніки виконання будуть абсолютно різні. Родина Ільєнків. От Людмила Володимирівна показує сторінку родини Ільєнків. Тобто ми будемо відкривати таке акторське життя. Також знаю про соціальний контекст, який буде під час фестивалю. Розкажіть детальніше про громадський проєкт, який називається «Можливості обмежені, здібності без меж». Цей проєкт ми вже думали неодноразово реалізувати, оскільки ці дві бібліотеки знаходяться біля центру реабілітації дітей з вадами зору і ДЦП. Тому проєкт ми задумували вже давним-давно. Але для того, щоб зацікавити і більш упростити дітям з вадами користування цією бібліотекою, нам не вистачало деяких технічних, скажімо так, можливостей. Ресурсів, так. Так, ось. Тому ми вирішили написати цей громадський проєкти і виграли в малих громадських проєктах міста Тернополя, за що ми отримали інтерактивні дошки, проєктори, також оформили зони відпочинку для дітей. Для цього ми також залучили львівську друкарню для слабозорих Брайт Студіо. До нас приїжджав представник цієї студії Віталій Ткачук, який подарував нам, і ще згодом ми з ним підписали договір про співпрацю, це книги шрифтом Брайля. Ось на цій платформі ми реалізовуємо безліч майстер-класів, запрошуємо психологів, і особливу увагу ми приділяємо роботі з батьками і з вчителями, щоб їх адаптувати до роботи з цими дітьми. І також бібліотекарів. Світлана Степанівна організувала для наших бібліотекарів навчання по інклюзії, для того, щоб ми могли, коли прийде людина з такими проблемами, ну, правильно її обслужити, скажімо так, подати їй допомогу і зовсім інакше реагувати, ніж реагує зараз суспільство на цих дітей. В принципі, інклюзія – це не є тренд, це є вимога часу. І до цього залучені наші соціальні партнери – це наш педагогічний університет. Дуже часто в нас буває на заходах, на навчанні Зоряна Удич. Тобто, в нас спільний проєкт, долучені громадські організації, просвітяни. Тобто під час бібліофесту буде презентація цього громадського проєкту, яким чином, куди гроші, власне? Куди гроші пішли, тому що ми, в принципі, бібліотеки працюємо для громади, і ми хочемо вперше розповісти, на що були використані гроші. Окрім цього, ми хочемо прозвітувати, як саме ці бібліотеки протягом року працювали з особливими людьми. І також наступне дуже цікаве запитання саме для працівників бібліотек, для людей, які знаються на цьому. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що найближче півстоліття такі бібліотеки в класичному його розумінні, понятті зникнуть взагалі? Я не погоджуюся. Окей, чому? Не погоджуюся, тому що в нас дуже потужна, гарна команда працює з 16-го року. І ми щороку своєю працею в цій бібліотеці доказуємо, що ми можемо змінюватися, що ми готові до змін. Тобто ми відкриваємо завжди нові платформи. І якщо, в принципі, наші тернополяни бувають, то вони знають. В нас є урбан-бібліотека, еко-бібліотека, в нас є музей національної іграшки, в нас є етноцентр. Тобто ми показали всій Україні, що ми в тренді і ми готові до змін. Бо коли людина прийде, звичайно, в таку бібліотеку, яка буде в першу чергу себе просовувати як книгозбірня, зберігач інформації і не буде цікавою, не буде пропонувати цікавих заходів. От, наприклад, чисто для порівняння. Цього року
року наш бібліофест буде відкривати Оксана Мергут. Це наша гостя з Хмельницька, яка буде робити пісочні анімації. Але за мету ми також ставимо, що вона повинна показувати і просовувати, що читати – це тренд для молоді. І в будь-якому випадку, наприклад, ми організовували свіжа, смачна, запашна книжка до кави. Це на попередньому бібліофесті. Були проведені ряд акцій. Якщо ти не читаєш, то ми йдемо до тебе. Дарували сумочки, дарували. Ми завжди себе шукаємо. І ми ніколи не стоїмо на одному місці. І якщо бібліотеки, я говорю зараз тільки про наші тернопільські міські бібліотеки, ми доказали. Громадський проєкт, ми починаємо думати, як, в принципі, трішки самі себе фінансувати. Тобто, що ми не тільки чекаємо, коли нас громада буде утримувати. Ми маємо шикарні платні послуги, ми працюємо. Ми виграли громадський проєкт на 200 тисяч. Ми написали проєкт, міні-проєкт, це Євросоюз, Білорусія, Польща з містом Сувалки. Тобто, на 49 тисяч 470 євро будемо реалізовувати, будемо їхати в Польщу по обміну досвідом. І ми завжди міксуємо заходи. От, наприклад, я хочу нагадати, і ми завжди після того моніторимо ситуацію і самі між собою спілкуємося, чи правильно ми працювали, чи ні. Коли доєднати, наприклад, робити презентацію, елементарну презентацію книжки, але коли туди задіяний молодіжний театр, коли задіяна музика, коли задіяні віддавці, коли йде читання, коли це при свічках, коли це філіжанка кави, тоді молодь потягнеться. Тоді ми показуємо, що ми не такі, як всі. Тобто це такі собі способи долучити молодих людей до читання, до бібліотек. Так. Прекрасно. Так, саме так. Тож давайте на завершення ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, що, де, коли, тому що, можливо, дехто навіть не знає, де знаходяться міські наші бібліотеки. Нагадаємо адреси і час, місце проведення. Так, ми чекаємо вас з 25 числа по 27 у нас відбуватиметься фестиваль. Бібліотеки знаходяться по адресі Миру 4А, це Центральна дитяча бібліотека. Бібліотека номер 2 для дітей, це Франка 21. Бібліотека номер 3 для дітей, бульвар Данила Галицького 16. Бібліотека номер 4 для дітей, вулиця Лепкого 6. Бібліотека номер 5 для дітей, вулиця Стуса 4, Центральна міська бібліотека Руська 31, друга для дорослих бібліотека, це Миру 4А, третя бібліотека для дорослих знаходиться по вулиці Агрономічна, номер 1, це Кутківці, мікрорайон, четверта для дорослих, бульвар Данила Галицького 6, п'ята бібліотека для дорослих, вулиця Злуки, 33, сьома для дорослих, вулиця Карпенка, 14, і бібліотека номер 8 для дорослих, вулиця Лепкого, 6. І єдиний акцент. Ми забули абсолютно про п'яту дитячу бібліотеку. Ми запрошуємо всіх, тому що там буде відкрита така цікава платформа «Бібліоленд творчості, майстерності та читання». Ми вперше покажемо, як колектив нашої центральної міської бібліотеки, колектив п'ятої дитячої, зробили яскравою, абсолютно новий простір. І там буде презентація ляльок Наталі Басараб. Ну що ж, дякую вам, пані Анки, за розмову. Бажаю вдалого дня, бажаю вдалого фестивалю і задоволених учасників. Вам дякуємо. Дякую.